Вітках. Мої вітання всім, хто зустрічає цей день разом з командою «Інтера». Я Юлія Шпачинська. Про те, як пережила Україна ніч виборів, дізнаєтесь із нашого випуску. Бойова активність терористів на сході України дещо знизилася, повідомляють у штабі АТО. Ніч на окупованій частині Донбасу минула спокійно. Напередодні ввечері бойовики кілька разів обстріляли наші позиції поблизу Нікішиного та Авдіївки. Жертв немає. Донецький аеропорт окупанти штурмували тричі. В районі Смілого на Луганщині на фугасі підірвалася машина розмінування. Вона супроводжувала колону, яка везла харчі на 32-й блокпост. Ніхто із наших бійців не постраждав. Центральна виборча комісія обробила вже 29% електронних протоколів, тож за попередніми даними, на виборах до Верховної Ради України блок Петра Порошенка та Народний фронт набирають майже по 22% голосів. Політична партія об'єднання «Самопоміч» – 10%, політична партія «Опозиційний блок» – понад 9%, за ним йдуть радикальна партія Олега Ляшка з 8% та «Батьківщина» із 6%. Згідно з даними екзит-полу, який замовив телеканал «Інтер», в нову раду проходить 7 політичних партій. Найбільше голосів виборців за даними опитувань на виході з дільниць набирає блок Петра Порошенка. Цій політичній силі віддали голоси майже чверть виборців. На другому місці «Народний фронт», у нього 19%. Третю сходинку посіла політична партія «Об'єднана самопоміч». За партію мера Львова проголосували 11% виборців. Опозиційний блок набрав майже 10%, радикальна партія Олега Ляшка – 6%, всеукраїнські об'єднання «Батьківщина» та «Свобода» – по 5%. Активність виборців на позачергових парламентських виборах склала 52%. Загалом на виборчі дільниці прийшли майже 16 мільйонів українців, серед них і лідери політичних сил. Як вони голосували, бачили наші кореспонденти. Одним із перших серед політиків проголосував Олег Ляшко. Свій голос віддав у столичному Печерському районі. На виборчу дільницю прийшов із дружиною. Ви колеги, з яким Україні прийшли? Перемога. А, ви російські канали. Що ви тут робите? Вас давно заборонили. А який результат? Значить, настрій бойовий, настрій на перемогу. Юлія Тимошенко проголосувала вранці на одній із виборчих дільниць Дніпропетровська. Як завжди, приїхала з чоловіком і донькою. Під час невеликого брифінгу закликала українців обов'язково скористатись можливістю змінити країну і проголосувати. Анатолій Гриценко після голосування заявив, що сподівається на перемогу демократії, адже перед країною, як ніколи, постало чимало викликів. Це не просто вибори Верховної Ради. Це можливість змінити всю вертикаль виконавчу. І включити третю передачу «Форсаж» по авіаційному для того, щоб справді змінити країну. Арсеній Яценюк на дільниці був із дружиною та молодшою донькою. Прем'єр сказав, що саме від результатів виборів залежить, чи залишиться він на посаді голови уряду. Я очікую змін в країні. Змін як політичного класу, так і підходів політичного класу до країни, до відповідальності, до реалізації того, чого очікують мільйони українців. Прихід Віталія Кличка на дільницю кияни використали як можливість поспілкуватися зі своїм мером. Люди запитували, коли в будинках з'явиться тепло. Градоначальник пообіцяв теплі батареї і висловив переконання у появі проукраїнського парламенту. У мене є повна впевненість в тому, що новий парламент буде зовсім інший по якості. Я впевнений, що нам потрібно об'єднатися. У нас є зовнішні виклики, у нас є внутрішні виклики. А ось президент проголосував лише по обіді. Зранку в день виборів він поїхав у зону АТО. Зокрема, у Краматорську відвідав виборчі дільниці, поспілкувався з мешканцями Донбасу та українськими військовими, що служать у зоні АТО, і оглянув фортифікаційні споруди. Повернувшись до столиці, глава держави проголосував у центральному будинку офіцерів Збройних сил України. На виборчій дільниці Порошенко підкреслив, голосував за оновлення влади та за проєвропейське майбутнє. Я впевнений, ми будемо мати новий уряд, нову проєвропейську коаліцію і новий парламент. Там буде дуже велике оновлення. Верховна Рада 8-го скликання є обраною та легітимною. Про це на нічному брифінгу заявив заступник голови ЦВК Андрій Магера. За його словами, підстав вважати ці парламентські вибори недійсними немає, і депутати вже чекають, аби стати до роботи. Парламент обирається не у кількості 450 осіб,
під час голосування 26 жовтня, і начебто цей склад парламенту є якоюсь мірою нелегітимним чи неповноважним. Ми не отримуємо 27 народних депутатів України за мажоритарної виборчої системи, проте це жодною мірою не означає, що склад парламенту є нелегітимним. За статтею 82 Верховна Рада України є повноважною за умови обрання не менш як 2/3 від її конституційного складу. Петро Порошенко наполягає на якнайшвидшому формуванні коаліції. Консультації щодо її створення розпочнуться вже сьогодні та завершаться за 10 днів. Протягом цього часу має бути створено і новий уряд. Про це президент заявив на брифінгу у штабі своєї політсили. За його словами, вже готовий текст коаліційної угоди для нового парламенту. А під час формування уряду жодних квот від політичних сил не буде. Для всіх політичних сил, яких я запрошую в коаліцію, ми підготували коаліційну угоду. Вона не про посади, вона не про партійні квоти. Вона про чіткі завдання, що і коли нам треба робити вже негайно, і які кваліфікаційні критерії ми маємо висувати для кожного. Я впевнений, що і Верховну Раду чекають значні зміни, в тому числі і значним скороченням кількості комітетів. Вони не потрібні. Я думаю, що буде скорочена і кількість посад в уряді. З 21 округу Донецької області вибори пройшли лише в 9, з 11 у Луганській тільки в 6. За оцінками Центрвиборчкому, проголосувати не змогло близько 3 мільйонів жителів Донбасу, які перебувають на окупованих територіях. У зоні АТО день виборів пройшов за періодичних атак терористів, але загалом їхня активність знизилася. Протягом доби більшість дільниць охороняли бійці української армії. Як голосували на Донеччині та Луганщині, дивіться у наступному матеріалі. На виборчих дільницях Краматорська вибори пройшли спокійно і без провокацій, але не скрізь люди на Донбасі змогли віддати свій голос. У Попасні, де готувалися до голосування, жодна дільниця в результаті не відкрилася. Чому, з'ясувати не вдалося. Місцева влада не вийшла на зв'язок. А ось жителі дуже жалкували, що не мали змоги зробити свій вибір. Так нас ніхто нікуди не приглашав, і нам нікуди йти навіть. У нас не то, що люди не йдуть, у нас нікуди йти. В зоні АТО напередодні було практично затища, гаряче тільки як і раніше в районі Дебальцевого і Донецького аеропорту. Важкою залишається ситуація на блокпості в районі села Сміле. Фіксуються випадки обстрілів позицій українських військовослужбовців, зокрема в районі Донецького аеропорту, в районі Дебальцевого. Саме там фіксується найбільша активність підрозділів бойовиків, які намагаються дестабілізувати ситуацію. У Сєвєродонецьку голосування відбулося без значних порушень. Найактивнішим за традицією було старше покоління. На дільницях люди стали збиратися вже з 8 ранку. Потік охочих віддати свій голос не зменшувався до самого закриття. Єлі приїхали спеціально для виборів сюди, примчались. Хочу, щоб на Україні швидше встановилася стабільність, щоб всім людям нормально жилось, був покой во всіх городах. Сім'ях. Молодіж після обіду, після 4, наверное, появилась, но не в многочисленном количестве. Ми ждали від них більшого. Думали, що судьба родини їх інтересує. У Луганській області дільниці весь час охороняли регулярні частини української армії і добровольчі батальйони. Готувалися до можливих провокацій. Не просто минули вибори у Маріупольському районі. У Волновасі не всі люди отримали запрошення на вибори. На багатьох дільницях не було офіційних програм кандидатів. Врешті не змогли проголосувати більше половини жителів. Багато живуть на території, окупованій бойовиками. У буферній зоні члени комісії побоялися відкривати дільниці. 50 у нас сразу не відкрились там воєнні дії, а со 111 відкрили 75 комісій. Там проблеми зі списками. Значить, участкові комісії не укомплектовані. Де желаючих не було, де присягу не приймали. В другій комісії була ситуація нештатна, була попытка молодими людьми зайти туди з лівими протоколами в брос. Нас позбавили права, так, і нас багато таких. І хочемо звернутися до суду, ми й тут не маємо змоги. Виявляється, що суд не працює. Місцевих жителів перед виборами постійно лякали залпи гармат, але багато людей все ж таки пішли голосувати. Проте зізнаються, про кандидатів практично нічого не знають, повноцінного доступу до інформації немає.
кто хочет, тот придет, конечно, ничего его не остановит. Выбор очень сложный, потому что у нас мало информации, мало мы знаем о тех людях, которые идут как бы в политические партии и все, потому что то глушат радио, то глушат каналы. Я не сомневался. Я и раньше говорил, и сейчас говорю. Я пошел голосовать. Пойду и буду бороться за Украину, щоб була єдина. Разом із маріупольцями голосували і військовослужбовці Збройних сил України, Нацгвардії, полку «Азов» і спецбатальйонів, які охороняють рубежі міста. На дільниці прийшли в перервах між бойовими виходами. Це перші вибори демократичні для України, тобто в історії України. За це і стояв Майдан, щоб народ обирав сам собі владу, а не влада вирішувала, кого обирати за народ. Я громадянин України. Все, цим все сказано. Я ще не одні вибори не просто, я завжди голосувала. Вони дуже важливі, дуже важливі. Пора вже прибирати тих, що це по рухному трусять там по раді. От. Молодих, активних і тих, які ще люблять Україну і нас з вами більше, ніж себе. У підсумку в Маріуполі проголосував лише кожен третій. Олександра Казакова, Ірина Баглай, Андрій Лащ та Ельвіна Сейдбулаєва, телеканал «Інтер». Десятки повідомлень про замінування, надлишок бюлетенів на закритих виборчих дільницях, плутанина у прізвищах кандидатів-мажоритарників, спроби організації виборчих каруселей. Такі найпоширеніші порушення голосування на позачергових парламентських виборах. Про ці та інші інциденти, які супроводжували волевиявлення, дивіться у наступному матеріалі. У Кривому Розі біля окружкому номер 33, що розташований у будівлі міської прокуратури, випустили автоматну чергу по іномарці із транзитними номерами. Двоє людей поранені. За попередньою інформацією, стріляли нібито з іншої машини. Подібний інцидент стався і в Кіровограді. Там невідомі закидали камінням автівку, якою користуються троє кандидатів у народні депутати. А у Харкові на одній із виборчих дільниць затримали чоловіка з автоматом Калашникова. Він був зареєстрований як кореспондент місцевої газети і нібито стежив за ходом голосування. Він же і викликав міліцію, щоб та зафіксувала якесь порушення. Правоохоронцям чоловік видався неадекватним. Під час обшуку в його рюкзакові знайшли зброю. Ця особа, їй 45 років. І вона є помічником одного із депутатів. Він і інший затриманий, вони вели себе підозріло. У них була сумка, із якої було вилучено автомат, два магазини повністю з набоями. Надалі затриманий ошелешив міліціонерів заявою. У підвалі школи, де розташовані три дільниці, вибухівка. І гранату таки знайшли, а поруч запал. Тепер правоохоронці з'ясовують, звідки у чоловіків зброя і навіщо прийшли з нею на виборчу дільницю. Спробі влаштувати так звану карусель запобігли черкаські правоохоронці. Здійснити незаконну схему з бюлетенями зловмисники планували на Одещині. Туди, до Білгород-Дністровського, мали доправити близько 200 людей для голосування. Організатори намірялись возити їх по дільницях, щоб вони голосували за потрібного кандидата. Правоохоронці перехопили три автобуси з липовими виборцями. Серед речей при обшуку виявили шприци з наркотичними речовинами. Зараз усі затримані у райвідділку. Організатору каруселі загрожує до 7 років тюрми. Вербувальник особисто перевіряє документи кандидатів на поїздку, фотографує їх разом з паспортом для звітності. Якщо залишишся тут голосувати 200 гривень, якщо їдеш голосувати в іншу область, то 1000. Сказали, що всі подробності, що робити, як робити, вже об'яснять на місці. Говорили, що буде таке питання, там нормальний проїзд, всі умови. Ярослав Кречко, новини, телеканал «Інтер». Завершилося голосування за кордоном. Останньою о 5-й ранку зачинилася виборча дільниця у Сан-Франциско. У підсумку у США проголосували 2582 українці. Найактивнішими були наші земляки у Чикаго. У ЦВК активність українських виборців за кордоном назвали загалом високою. Як розповів заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера, за неофіційною інформацією лідери за цим показником – Італія та Іспанія. В Італії взяли участь у голосуванні майже 6 тисяч громадян України. 26% активність показали наші співвітчизники в Іспанії. У Польщі – близько 21%.
Парламентські вибори в Україні вже визнали США та Європі. Зокрема, привітання надійшли від офіційного Вашингтона. Там вже заявили готовість співпрацювати з новою Верховною Радою. Посол США в Україні Джефрі Пайет відзначив, світ мав честь побачити українську демократію у дії. Перемогою реформ та проєвропейського курсу вже назвав вибори в Україні міністр закордонних справ Швеції Карл Більд. Генсек Ради Європи Турбьон Ягланд привітав українців і сказав, новий парламент зобов'язаний провести реформи. Раніше пообіцяли визнати вибори в Україні і у Кремлі. Троє людей загинуло, ще п'ятьох травмовано. На Київщині у ДТП потрапило авто, на якому перевозили бюлетені. Трагедія сталася на трасі Київ-Харків. Члени комісії везли бюлетені з Бориспільського району до Яготина. Водій легковика, який перевозив документацію, не впорався із керуванням, і машина виїхала на зустрічну смугу. За оцінками ЦВК, проголосувати не змогло близько 3 мільйонів жителів Донбасу, які перебувають на окупованих територіях. Більшості з них не до виборів, а ті, хто хотіли би проголосувати, виїхати не можуть, бо не мають грошей чи бояться обстрілів бойовиків. Обстріли кожну ніч сутками. Що сталося на поселку з 5 тисяч населення 400 чоловік, якщо грубо. Без газу, світла і води вже 5 місяців виживає селище Спартак. За кілька кілометрів Донецький аеропорт, за який точаться запеклі бої. Тут уже навчилися відрізняти, де стріляють і з чого стріляють. Поки далеко, треба встигнути приготувати обід і нагріти воду. Окріп у пластикових пляшках замість батарей рятує від холоду. І знову ховатися у підвал. Тепер це їхнє постійне житло. Не виносимо так жити. Діти дергаються вже. Мені вже внук знає, хто, а чи, ні, з якого оружия стріляють. Мы пошли вчера в городе на повних, бабушка, это, короче, гаубица, это точка У, 4 года ребенку. У цій щоденній боротьбі за виживання не до виборів. Але буквально за кілька кілометрів звідси, в самому Донецьку, люди все-таки цікавляться, що ж там на великій землі, і шкодують, що проголосувати не можуть. І в мені зараз таке відчуття, як описано в романі Ільфа і Петрова «Золотий теленок», а життя в місті з автопробігом проносилась мимо них. Я не могу выразить свое мнение и заявить свою волю. И я ни на что, получается, так не могу повлиять. Ни на будущее моей страны, ни на будущее моей маленькой родины, моего Донбасса. Теоретично, жителі окупованої частини Донбасу могли б виїхати на звільнені території і проголосувати там. Без будь-яких довідок, тільки з паспортом. ЦВК навіть спеціально спростила для них процедуру. Але й така можливість для більшості, навіть найбільш політично активних і сміливих, виявилася далекою від реальності. Водителям приходиться об'їжджати по найбільш безпечним районам, а це різко збільшує кілометраж і, відповідно, стоїмость подобної поїздки. И суммы, в которые все это выливается, лишают всякой возможности нас поехать, потому что денег у нас нет, и денег в регионе не платят с июля месяца. І є куди їхати, і є до кого. Але шкода кинути те, що залишилося від рідного дому. А за що їхати? І куди? Ну, діти зовуть, ну і що, куди я доїду? Це вже Луганська область, селище Ломовадка. Воно потрапило під перехресний вогонь бойовиків ЛНР та українських військових. 4 чоловіка ранені. Галки, те саме, живот там прострілило, голову, її мужу ноги. Ноги, кість перебила, а рядом вон бабушка там, глаз вибила. В Луганській області і в самому обласному центрі, на відміну від Донецька, парламентськими виборами практично не цікавляться. Так, в усякому разі, стверджують наші джерела. Хоча й тут, напевно, є ті, хто хотів би поставити позначку в бюлетені, та не може. Для всіх луганчан абсолютно чітко зрозуміло, що те, що відбувається, в Киеве сейчас к ним отношение имеет очень отдаленно и на их судьбы влиять практически не будет. На окупованих територіях Донбасу опинилися майже 3 мільйони виборців. І тільки 31 тисяча змогли виїхати звідси, щоб зареєструватися на території підконтрольній Україні. Альона Заворова, Валентина Левицька, телеканал Інтер. Я дякую вам, що провели цей ранок разом з нами. Більше новин о півдні розповість Ольга Бондарчук. Я чекатиму на вас завтра о 7-й годині. Мирного дня і бережіть себе.